Всім привіт! Зараз біжу на вечірню службу. Поки йду по своїй вулиці, я без маски йду і випиваю весь термос води повністю. Тут лід, чуєте? А хоч щось залишилось, Юля. Коротше, весь випиваю. І потім вдягаю маску, йду, біжу так. Ви просите курс долара-євро, тут дуже гарно видно. А що це, до сих пір щось будують, не заспокоївся ніяк. Розумієте, я не можу таке пропустити. Вони повністю все перероблять, повністю. Мені здається, тут вже не буде посаду, ні, все. Робітники, так, всі в телефонах. Молодці, я просто. А де ж тоді пиляться, що не тут? Я думала, тут. Зачекайте, вони знають, що буде будівля. По-вашому, що буде. Такі працівнички. Можете підійти до поліцейських, запитати, куди і як іти. Ви бачите, вони допоможуть. І люди навіть стоять без масок, вони нічого не кажуть, тому що туристи. Бачите, також туристи без масок. Ну, ми не можемо так поки ходити, ми повинні бути в масках. Ні, якщо в мене буде дві вакцини, то, в принципі, я думаю, що можна буде вже. Але так ні. Садку листі на пол. Я вам нагадую, оце годинникова вежа. По-турецьки буде сад. Годинник, куле вежа. Там додається закінчення, це по граматиці, просто запам'ятайте. А оце Євлі Мінарет. Так. І там внизу храм Іоанна Богослова. Мені ж здається, всі запам'ятали. Можна заходити просто так, просто роздутись треба. О, Юля, де твій кептарик? Бачите, ресторан вже відчинено, чекають туристів. Але зараз така спека, що мені здається, всі сидять у морі просто. Це з готелю до перекур вийшли. Я не зрозуміла, що за година така, що всі сидять на перекурі. Будівельники ці також виходили. Ну так, напевно, якраз 4.43. Одна зміна прийшла, другу міняє. Так. Все, бачите, навіть нікого нема, тому що така спека. Але магазинчики відкриті, тобто сувеніри можна купувати. І є музика вже з барів, чути аж сюди. О, всі ремонтують килими або підшивають їх, я не знаю, не було цих машинок. І тут якось по-іншому стоїть. Прибирають. Здаю вам місце, де постійно хтось фотографується. Завжди біля цих дверей хтось стоїть і фотографується. Я не знаю чому. Ну так, гарний візерунок, я нічого не кажу. Але завжди, коли йдеш зранку, ні, ну, всім ранку йдеш, то немає нікого. Такий орнамент, все. Мерабалар. І шикілер, кілісвігідіру. Бачите, недалеко ось. Мінарет, Юля, що? Якийсь мінарет, ну це бувша церква Святої Ірини. А дивіться, вже огорожу зняли, тобто скоро, я так думаю, будуть відчиняти її. І відразу ось тут, бачите, як фотографуються. І ось там Джуста Кенді, кондитерська, там де смачні тортики, ну і цукерки, звичайно. А ось тут мечеть Аладдін. Бачите, одна церква біля іншої, як близько. Святої Ірини, Аладдін – це Пресвятої Богородиці. І потім попрямійте наш Олимпостопник. Ото. Я вам давно не показувала будівництво. Бачите, які молодці. І ось Султан Аладдін. Мечеть Пресвятої Богородиці. І відразу завертаєте направо. Мені здається, вже половина знає, куди це. Тут також гарні будиночки. Мені так подобається старе місто. Скільки я вже не йду тієї самої дороги, і все одно не надоїдає. Бачите, Святої Ірини звідси видно. Нема забору. І все, йдеш по прямій, йде Святого Павла, протестантська церква. І відразу наша Олимпостопника. Бачите, культурний центр Святого Павла. І наш православний храм. І в мене є на каналі окремий плейлист про церкви Туреччини. І, звичайно, про неї також є все, можете знати. А ось тут, бачите, таке гарне. Ай, сонце світить, нічого не видно. Я зверху, може, коли вам покажу. Дуже гарно тут. Отак. Отак. Ой, ви бачите, майже закрилися. Красуні, майже лягають спадки. Ой, ні. Я так і не згадала, як називаються ці квіточки. І йдемо. Такі заростки. І тут же намалювали щось. Патрон Хоучел. Така реклама готелю. Отак, напевно, не видно. І отак не видно. Зараз 6:25 вечора.
Ось так люди собі гуляють потихеньку, накапали йол, заходять у магазин, дещо купують. Ну, в основному все рівно більше в кафе сідають або морозиво купують десь, ідуть по дорозі. Тобто гуляють, тут все одно більше вулиця така, знаєте, для розваг. Хоча всі ті самі магазини, що є в торгівельному центрі, в Марко Анталії та інші. Всі вайкіки де-факто. Що дивіться, вони бідненькі, настільки спекотно, що вони навіть електрику вимкнули. Хоча, можливо, електрика пропала, тому що це вже не одне кафе. Можливо, щось сталося. Бачите, тут зачинений, ні, відчинений магазин. Мотоцикли так. Хочете, можете купувати мотоцикл собі відразу. Дуже спекотно, мама. О, бачите, які ціни, дивіться. Іскендер, 30 літрів, оце дуже смачно. Я не знаю, чи тут смачно, взагалі смачно. Це м'ясо. Натуральне м'ясо, ніякий не фарш, а собі, ой, його ще тако зверху масочком поливають. Лахмаджун, ну це фарш, я не знаю, скільки там м'яса з того є. Кузуршіш, це баранячий шашличок, а дана кебаб. Ну, в принципі, вам видно ціни, так? Сарма, це замотане таке, там, ну також м'яско. Пірзола. Видно, курочка намальована. Баклажан, хто баклажани любить? 50 лір, таке дороге. Ого! Табука на 30 лір. Кефте 28. Чесно, я би вибрала з цього всього іскендер. Якщо тут смачно готують. Мені як більше подобається. Хоча, звичайно, там грами вже так мало дають. Ти не зрозумієш, ти з'їв щось чи ні. Але іскендер смачно. От тут не можна переходити, все одно всі люди переходять, тому що ну, тут саме зручніше. Вони ставили там, де незручно переходити. Ось там. Там ну, взагалі не по дорозі. Бачите, люди сидять в кафе, але чесно, так спекотно, я не знаю, як найбільненькі сидять. Це ще можна сидіти в кафе, що є кондиціонер. Торгівельний центр Марк Анталія. Якщо ви думаєте, що тут лише магазини, ви помиляєтесь. На мінус другому поверсі тут є фітнес-центр, не маленький. Ось, ну, звичайно, для діток там всякі каруселі. І тут є інститут. Угу. Я не знаю, чи ну, не весь інститут, там якийсь відділ його, але також там середні двері туди заходити. А так, звичайно, в основному магазин. Бачите, людям нема де сідати. Ну, якось не продумали. Мені здається, правильно треба було зробити якісь лавочки. Звичайно, сідати тут заборонено, написано, але ніхто цього не читає. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Якщо зі мною гуляти вам подобається, ставте вподобалик, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Трамвайчик поїхав. Уявляєте, в той день по цілому району Мурад-Паша не було ніде світла. Я це не зрозуміла, тому що в церкві просто ну, перестав працювати кондиціонер. Ну, думаю, ну, можливо, раніше відімкнули, знаєте, до закінчення служби. Я приходжу додому, саме перше бажання, яке зараз приходить, коли ти приходиш додому, це зайти у душ. Просто, я розумію, нема світла. Думаю, ну, все рівно. І коли я милась у душі, я розумію, Юля, як добре, що у тебе сонячні батареї. Тому що, якщо електрика, то, звичайно, теплої води не буде, якщо немає електрики. Ну, звичайно. А на сонячні батареї, і тому, будь ласка, мийся скільки хочеш, хоч і в темноті. І я подзвонила своїй сусідці, Танечка каже, Юля, нема електрики, і тому я не можу в душ навіть сходити. Я кажу, ну якщо що, приходь, якщо не з'явиться. Вона каже, ага, точно, ще трішечки, я піду. Так що думайте, якщо ви будете купувати в Анталії квартиру, обов'язково. Це саме перше питання, яке у вас має бути, щоб були сонячні батареї. Тому що вона навіть каже, Юля, нам такі рахунки за електрику приходять, хоча ми двоє на роботі, ми буваємо вдома ввечері і зранку, ми практично не користуємося нічим, і нам все одно приходять за електрику рахунки, тому що, ну, звичайно, ти змушений ходити у душ. Ось, так що це перше питання, яке у вас має бути. Сонячні батареї? Так, я купую. Якщо ні, до побачення, навіть не цікавлюсь цим будинком. У мене це було номер один, критерій номер один. І я це зрозуміла, це дуже супер, це взагалі. Так, і чому взагалі не було світла? Тому що сказали, що Отогарун, це той район у нас в Анталії, недалеко звідси, щось
почало так палати якась пожежа. Я так і не знаю, де, що відбувалося, але у цілому районі зникло світло. Але все, вісім там деяких будинків, біля мене будинок через два, і в них не було десь до 9-ї години світла. Отак і таке буває. Я вас цілую, люблю, обіймаю. Зараз сижу під кондиціонером, тому що спека нереальна. Будьте здорові!